ЖК Мюллер Хаус працюють хлопці вночі. Ну, ввечері. Ось. Луна. І ось. Так. Станхаус на вулиці Вишгородській. Ось тут Кторія Фемелі, потім ось тут Мюллер Хаус будується і тут ось. Танхаус. Святошинська, і ось уже тут ці танхаузи вже будуються. Три по п'ять. Тут шість. П'ять-шість квартир. Вже продам. По Вишгородській цей будинок. Тут танхаузи будовані. Ось ЖК Антрацит уже тут ремонтують. Машини стоять. Тут такий. Ось так. Тут ще ділянки. Не зайняті. Ось. Продукти такі. А тут мийка. Автомийка самообслуговування. Ось тут танхаус, мабуть, теж строїть. Тут Черкаська. Ось це куби тут. Майстерня. Дизайнерські мебелі. Ну, а тут ось так теж ще забудовуються, мабуть, будуть. А це вулиця Білоцерківська. Ось. Перший сніг. Ось от іде. І вже машини. Білі стали, це дахи машин, і сніг іде. Ось так. О. А там працює Мюллер Хаус. О. А сніг іде. Перший сніг. 23 листопада пішов перший сніг.